Пекінський автосалон цього року відчувається вже не просто як вітрина новинок, а як місце, де автовиробники досить відверто показують свої плани на виживання в новій реальності. Ринок електромобілів у Китаї розвивається так швидко, що звичні правила гри тут просто не працюють. І добре видно, як глобальні бренди перебудовуються буквально на ходу. Замість обережних кроків – швидкі альянси, замість універсальних рішень – точкові продукти під конкретного покупця. На цьому тлі співпраця Volkswagen та XPeng виглядає не просто логічним, а майже неминучим кроком. Їхній спільний проект ID Aura T6 – це вже не просто чергова новинка в лінійці, а спроба знайти баланс між німецькою інженерною строгістю та китайським розумінням того, яким має бути сучасний розумний автомобіль для повсякденного життя. Особливо в сегменті сімейних електрокросоверів, де зараз іде одна з найщільніших і найнапруженіших конкуренцій. І вся ця історія добре вписується в нову стратегію. Менше глобальних універсальних рішень, більше локальної розробки, короткі цикли оновлень та технологій, які справді зрозумілі та затребувані конкретним ринком. При цьому ключове питання залишається відкритим. Чи можна зберегти традиційні стандарти безпеки та якості, якими славиться німецька школа, не втративши гнучкості та швидкості? Сам ID Aura T6 при цьому виглядає як дуже прагматична відповідь на запит ринку. Новинка позиціонується як середньорозмірний електричний кросовер для сімейної аудиторії з досить амбітним цінником – від 25 до 35 тисяч доларів. В основі нова архітектура CEA, розроблена під електромобілі. Вона дозволяє реалізувати продвинуті помічники водія, високу обчислювальну потужність, розумні функції та постійні оновлення по повітрю. При цьому Volkswagen вже зараз називає цю модель найрозумнішим автомобілем у своїй історії. Але наскільки це відповідає реальності, що саме ховається за цим визначенням, і чим ще може зачепити новий кросовер, давайте розбиратися. Нагадаємо, що під ім'ям ID Aura минулого року показали концептуальний седан. Його вивели на сцену разом з іншими шоукарами спільних підприємств – кросоверами ID Evo та ID Era, які, втім, досить швидко перетворилися на серійні Volkswagen ID Unix 08 та ID Era 9X. Логічно було очікувати, що наступним до конвеєра дістанеться саме седан. Але у Volkswagen виявились свої пріоритети. Спочатку вирішили випустити новий кросовер, а ім'я ID Aura тим часом стало позначенням не конкретної моделі, а цілого сімейства. Сама новинка виглядає як акуратний гібрид кросовера та мінівена. Капот короткий, передні стійки сильно завалені, крила підкреслені, а звиси зведені до мінімуму. З деталей, які одразу чіпляють око, напівприховані ручки дверей. Тепер це обов'язковий пункт з урахуванням нових китайських стандартів. І плавна, злегка вигнута лінія даху. Вона не тільки про стиль, а й про аеродинаміку. Спереду вузькі денні ходові вогні, з'єднані світлодіодною смугою. Внизу майже квадратні фари Matrix з LED-елементами, які мають підсвічувати дорогу на пристойну дистанцію – до 300 метрів у темряві. У бампері замість звичної решітки заховані активні повітрозабірники. Вони самі відкриваються та закриваються залежно від швидкості та температури батареї. Ззаду вже звична для нових моделей Volkswagen цілісна світлодіодна лінія. Емблеми спереду та ззаду, звичайно ж, підсвічуються. У 26-му році без цього, здається, вже якось незручно виїжджати з гаража. При довжині майже 5 метрів 4920 мм і значній колісній базі 2965 цей кросовер відчувається просторим вже на рівні цифр. Зовнішній вигляд та розміри підкреслюються 20-дюймовими колесами. Багажник у звичайному стані вміщує 580 літрів, а якщо скласти задній ряд, простір зростає до 1760 літрів. Звичайно, окрім зовнішнього вигляду нетипового для глобальних автомобілів Volkswagen, новинка може похвалитися інтелектуальними функціями, що поєднують німецьку інженерію з китайськими технологіями. Новий кросовер побудований на платформі CEA із 800-вольтовою архітектурою,
яку німецький виробник розробляв разом із китайським XPeng. Платформа дозволила приблизно на третину скоротити кількість електронних блоків управління, а це означає менше складності та стабільнішу роботу всієї системи. Плюс вона з самого початку заточена під алгоритми штучного інтелекту, а інтерфейси працюють плавно і швидко, без звичних затримок, які раніше могли дратувати користувачів в автомобілях бренду. Крім того, за автономність на дорозі відповідає система CoreDrive. Її Volkswagen розробляв разом з Horizon Robotics. По суті, це продвинутий набір асистентів, який працює не лише на трасі, а й у місті. Машина, наприклад, сама може перебудовуватись на автомагістралі, орієнтуватися у міському потоці та автоматично паркуватися. Головна фішка системи – лідар на даху. Його акуратно сховали у декоративній накладці над лобовим склом, що робить його майже непомітним. Але окрім лідара, машина має цілий арсенал сенсорів – 11 камер, 5-мм і 12 ультразвукових радарів. Все це зав'язано на обчислювальну систему потужністю 1500 ТОПС. По силовим установкам поки що ясності небагато. З того, що відомо зараз, новинку планують пропонувати у двох варіантах – з одним електромотором і заднім приводом, а також у версії з двома моторами і повним приводом. З батареями виробник поки що теж подробиць не розкриває. Натомість заявлено орієнтовний запас ходу – 650 км на одному заряді. Наприклад, споріднений ID Unix 0.8 довжиною 5 метрів, доступний у версії на 313 сил або з двомоторним повним приводом на 503 сили, і пропонується з батареями ємністю 82 або 95 кВт-годин. Інтер'єр автомобіля також поки що тримають у секреті, але дещо вже відомо. На передній панелі встановлено 15,6-дюймовий мультимедійний екран. При цьому повністю від фізичних кнопок не відмовилися. Нижче розташовуватимуться звичні регулятори клімат-контролю. А за панель приладів відповідає окремий 10,2-дюймовий дисплей. За компонуванням салону обіцяють два варіанти – класичний 5-місний і більш преміальний 6-місний з капітанськими кріслами у другому ряду. Більше подробиць про кросовер Volkswagen ID Aura. T6 має з'явитися найближчими місяцями, а на ринок він швидше за все вийде ближче до кінця цього року. За даними китайських ЗМІ, стартова ціна очікується на рівні приблизно $26 тисяч, що робить модель досить помітним гравцем у своєму сегменті. Паралельно Volkswagen Group цього року розгортає в Китаї свою найбільшу програму електрифікації. Вона охоплює відразу кілька напрямків – повністю електричні автомобілі, підключаємі гібриди і моделі зі збільшеним запасом ходу. У більш довгостроковій перспективі компанія має на меті помітне розширення лінійки. До 2027 року в портфелі концерну має бути близько 30 електрифікованих моделей. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Вподобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.